Ця котельня почала подавати тепло дніпропетровцям, мабуть, ще за часів правління Хрущова. Її звели у 60-х роках минулого століття. Тож періодично тут проводять модернізацію. Зазвичай через кожні 20 років активної роботи котла. Цей скелет із труб – внутрішня начинка, саме в ньому підігрівається вода. Потім його обкладуть спеціальною цеглою, стійкою до високих температур. На даному етапі проведено ряд мероприятий, проведена розборка, обмуровки котла, демонтаж трубної частини старого котла. І в даний момент, як ви бачите, ведеться монтаж трубної частини нового котла. Обіцяють, що оновлений котел зможе давати тепло ще 20 років. Наступна зміна – підключення кількох будинків до центральної котельні. Раніше у них була своя, але згодом впевнились, що так виходить значно дорожче. Ще додається у мене 4-5-етажки і 2 9-етажки на цій ветці, які раніше отоплювалися від домової котельні. Це все робиться в плані енергозбереження. Перший заступник міського голови Анатолій Крупський запевняє, що взимку в квартирах буде тепло. Зокрема, обов'язково відновить свою роботу Придніпровська теплоелектростанція. Хоча не уточнив, звідки саме вона візьме вугілля, без якого не може працювати. Заготовить необхідні 200 тисяч кубічних метрів вугілля для того, щоб забезпечити теплом отопительний сезон. Вони кажуть, що фізично не можуть вугілля привезти. Це їх проблема. Вони зобов'язані забезпечити виконання своїх функцій. За словами Анатолія Крупського, зараз готовність котелень міста до опалювального сезону більше 80%. Закінчити підготовку до зими тепловики мають до 1 жовтня. Сергій Філіпов, Володимир Позняк, новини 9 каналу.